Прийде на небесах, нехай світиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб... І рани їхні вже не їх болять. Жовто-блакитний стяг. Сергій Дідич Віталій Васильцов. Роман Варениця. Сергій Байдос. Богдан Вайда. Давид Кіпіан, Андрій Цепун, Максим Машков, Микола Тарщук. Сотнями покалічених тіл і душ пливуть в човнах розтерзані сини. На хвилі молитов снайпер цілить серце. Ці герої наші, які, можливо, через свою молодість, бо більшість там молодих людей, вони, може, навіть не усвідомлювали, на що йдуть. Але оці порухи душі – це безмежна віддана любов, це бажання змінювати, діяти, міняти себе і світ навколо себе, то вона взиває до нас, їхня кров взиває. Ми тепер не маємо права кожен на своєму місці будь-який шанс втратити. Ми не маємо права не використати цю можливість для того, щоб цю мрію, Україну, яку ми мріємо, яку тисячі українців вимріяли, ми не маємо права не побудувати.